Всі розслабилися, вже сонливі, дрімливі, так, так що ми мусимо вас всіх... I'm sorry, wrong country, wrong language. Та давайте вже якою будете. Drowsy at this point. Ну, щось там всі так трошки дрімають, поснули. Так. Тому нам треба вас трошки розбудити. Аудиторія з України і з інших країн світу. Власне, створити якусь єдність знань, бази. І будемо говорити про реформи, яким чином зробити реформи популярними. Ми знаємо, що реформи важкі, і в Україні особливо, знаєте, вже ціле покоління вже переживає всі ці реформи поміж початком від патерналістичної системи і до таких дуже такого важкого досвіду, брутального досвіду, я би сказала, пройшли і життя, рівень життя знизився, і міграція, і інші питання, і все таке. Тобто Україна від відсутності страждає. Ждає від реформ. Отак люди сприймають це. І люди сприймають це, що вони страждають, тому що реформи проводяться. Отакі. А взагалі-то вони страждають від того, що їх недостатньо проводиться. Ми знаємо, що уряд працює і отримує величезний опір. Якщо подивитися в кабінети міністрів, там по коридорах походити, то ви бачите, що зміни відбуваються. Уже старих там нема. Всі там. Тобто ходить молоді, отакі молоді там ходять по кабінетах, по коридорах, ну, не знаю, да. Таких, як я, там вже нема, так, да, все. І молоді там, і вони і прийшли ззовні, вони намагаються провести зміни, але опір страшенний, і прогресу нема, і дуже повільно ці реформи йдуть, і дуже... Часто лають тих людей, хто відповідає, це не розголошується достатньо. І оце там оцей, знаєте, той канал, і у нього фінансування таке дуже таке протирічиве. Там хтось з Москви його фінансує і все таке інше. Але Шустер потім він був відомий, да, такими дискусіями, і там різні точки зору він давав, а потім дає заступнику прем'єр-міністра щось таке і каже, що ваші реформи – це геноцид. Ну, відверто кажучи, це було перший раз, коли була серйозна, масова таке, значить, розмова про реформи в Україні. Інакше там якісь прес-брифінги, медіа-центр, прес-конференції. Ну, немає такої широкої кампанії для того, щоб розказати громадськості, які проводяться реформи. Ну, там енергетичний сектор працює внизу. І що, треба розказувати це на різних телевізійних каналах про це, коли я спитав, давайте це зробимо. Ну, це ж питання очевидні, про них треба говорити, вони не перекуди не мусять. І ми на цій сесії, у нас було два представники двох головних каналів, і сюди не прийшли чомусь там. І чому вони сюди не прийшли? Чому не прийшли ці канали сюди? Чи ці люди цікавляться реформами? Чи реформи не дадуть їм гроші зробити так легко? І отут у нас стоїть перед нами виклик, що такі масові канали, масове телебачення мають бути ефективними інструментами. І інакше вони були б зібратися тут. І я розбудив цією своїм вступом. І професор Ролан, будь ласка. Thank you very much. Дякую. Комунікація – це дуже важливе питання і важлива проблема. Але я дуже коротко розкажу вам, тому що тема наша називається «Підтримка народу реформам» і що можна зробити, які основні принципи такої роботи і яким можна впровадити. В Україні. Я хотів би тут розказати, я дуже багато працював з цього питання під час своєї кар'єри і хотів би розказати декілька важливих принципів. Перше, це правильне вибудування реформ в часі, послідовність реформ. Треба думати, яким чином ви їх, в якій послідовності провадите. Це стратегія реформ, а має розглядати
готуєтеся, як битви, коли ви генерал і ви плануєте битву. І ви маєте дійсно виграти певні битви, і тут треба визначити це. Оце, значить, це дуже важливо, створити певну поштовх для реформ і такий рух реформ. Треба починати з успішних реформ, показати успіх. Вони мають бути зрозумілі для людей, і вони повинні показати певні досягнення. І якщо вони успішні, то ви переходите до наступної реформи. І це треба поступово створювати підтримку суспільства реформам. Спочатку люди сумніваються, вони непевні, але якщо ви провадите реформи довгострокові, я не кажу про макроекономічну стабілізацію, там інші принципи працюють, але ми зараз говоримо про і вам дійсно треба думати про правильну послідовність цих реформ і показувати успіх самого початку. Це один принцип. Другий принцип – це не треба використовувати, як то кажуть, вікно можливості для того, щоб ці реформи впроваджувати. Вони відкриваються, ці вікна закриваються. І ви знаєте, що треба правильний час вибрати для цього і використати його, і провадити ті реформи, які слушні на цей момент. І політичні зміни, які, ви знаєте, що політичні зміни, то вони тоді не дадуть можливість відступити від тих реформ назад. Ну, оце треба також планувати. І третій принцип. Це така ідея подвійного руху, двостороннього руху. Це дуже добре в Китаї вони зробили. І ця думка полягає в тому, що людина повинна дати можливість, так би мовити, виграти трошки тим, хто програє, для того, щоб ефективні реформи провести. Так в Китаї вони зробили. Вони не повністю планову систему зруйнували, але вони дали можливість підприємцям вийти на ринкові рейки, і таким чином вони, ті менеджери, які боялися, що вони втратять там свої позиції щодо реформи, але вони були залучені до цього процесу. І контролювати порядок денний. Тому що якщо є процес реформування, люди при владі повинні контролювати оцей порядок денний реформ. Якщо вони дозволять тим, хто протестує проти реформ опозиції, самі визначати порядок денний, то тоді вони будуть нібито захищатися. А вам треба наступати, наступальну позицію мати. І таким чином ви маєте контролювати план виконання реформ. І, крім того, люди повинні бути віддані і компенсувати тих, хто втрачає тих реформ. Тому що, коли йдуть великі реформи, то треба компенсувати втрати тим, хто їх несе. Це енергетична реформа, звичайно. То в цьому випадку, коли ви хочете, щоб були ринкові ціни на електроенергію, вам треба, звичайно, відшкодувати втрати тих людей. Такі особливі компенсації бідним робити людям. Але не можна казати, що ви... Може тільки казати, що ви це зробите, але треба показати, що ви це робите, щоб ви вам вірили. Да, реформи важкі, шокові, але вірте нам, ми вам будемо компенсувати ваші втрати. І це треба демонструвати. І дуже важливо інституціалізувати ваше зобов'язання про реформи. Ну, це кажуть, я вам пообіцяв, ви маєте мені. Але треба поміняти правила так, щоб люди вам вірили. І це така є знаменита книжка Робінсона, яка показує, що встановлення демократії, починаючи з початку 20-го, мовити, давали зобов'язання перерозподіляти блага для бідних членів суспільства. І оце вчора. Я казав, що інституційні зміни в Україні – це ключова умова для того, щоб створити підтримку реформ серед населення, щоб правила не мінялися, щоб люди отримали певні права. І оце такі загальні принципи. І декілька таких думок. Ну, я так сприймаю цю ситуацію. Звичайно, ми будемо обговорювати це. І я вчора ще говорив, що мені так здається, що, звичайно, треба...
які дійсно нагальні, які треба просто зараз зробити, і, скажімо, тарифи на газ, дерегуляція, і є дуже багато нагальних речей, які не можна чекати з ними. Але якщо ви думаєте щодо стратегії, то стратегія, от я вчора теж говорив це, що зміна Конституції, це такий інклюзивний процес має бути, щоб громадянське суспільство брало в цьому участь. І це дуже важливо, і люди не вірять правилам. І якщо вони не вірять, то ці правила не їм залучити їх до створення тих правил, які будуть легітимні, і це тоді створить хорошу базу, фундамент для наступного процесу реформування. Оце так я думаю про інституалізацію зобов'язань, так? І оце Робінсона ідеї, але я їх треба впроваджувати в контексті України. Значить, лібералізація цін на газ – це дуже хороший приклад, що це дуже важливо мати розподіл, ефективний розподіл ресурсів. Це означає, що треба подумати, в якому напрямку йти. І, значить, ринкові ціни на газ, енергетику треба ввести, і це абсолютно важливо для розподілу ресурсів. Але тут треба обережно діяти і бути впевненими, що бідні люди отримують такі, так би мовити, мінімальну компенсацію, або вони будуть брати участь у перерозподілі, щоб дати їм певні заохочення, щоб вони сприймали ці реформи. Ми вже говорили про інше, але просто доводиться повторити, що спілкування тут надзвичайно важливе. До речі, під увагу, що дестабілізаційна кампанія ведеться Путіним. Реформа – геноцид, хтось сказав. Це надзвичайно зухвала декларація, заяву. Люди мають піти на вулиці через це. Треба ганьбити тих людей, хто таке говорить. Тут же комунікація дуже важлива, надзвичайно. Важливо. І хоч би як і я співчував урядові цьому, мені здається, що отим вісткам, отим ідеям, що переказуються людям, передаються. Це не про професійно. Декілька речень, пояснення широкому загалові, як працювати фахові, як приватні компанії мають піарників, та в контексті України все міняється, і треба мати фахових піарників і фаховий піар для того. Також контроль програми. Путін намагається контролювати програму, він намагається від першого дня, як я зазначав вчора, дестабілізуючи демократичний досвід український, і він намагається наголосити на війні, зосередити увагу на війні. Люди, що були на Майдані, відвертаючи увагу від інституційної контролю. Контролювати програму Путін не має. Цього не можемо зробити. На це дозволити. Отже, ми маємо попередній певний порядок, нібито, але хай говорить, хто хоче. Хто хоче, той хай і виступає. Прошу. Я хотів виступити, тому що мені здається, що дуже важливі речі тут можуть прозвучати, додаючи до того, що сказав Жерар. Намагаючись відіграти певну роль в реформі, те, від чого почав пан Логуш, це наратив, оповідь про те, що таке реформа. Що вони міститимуть, і сказати, що в чому не вдалося щось зробити, не вдалося, до речі, зробити ось таку вістку приготувати для світу, щоб вона вийшла назовні, маємо пана Міклуша і та інших тут, що намагається передати досвід, досвід особистий щодо цього переходу, перехитивчого, оповідь, оповідка, і ми намагаємося
в лондонській школі економіки наймаємо професора історії, що вивчає історію перехідних періодів, тому що це надзвичайно важлива річ, надзвичайно важлива повість. І я хочу дуже прості речі обговорити останнього року реформ в Україні. Перше, I think it's very important, particularly when you're selling this outside і ззовні дивитися. Це дуже важливо. І головна причина полягає в тому, що Україна дуже важлива. Україна стратегічне становище. Стосування тощо. Стратегічне залягання. Але я особисто також думаю про реформи в Росії, майбутнє, коли розповідають експерти на український досвід, мені здається. Але для Європейського Союзу це також випроба з приводу того, що можна зробити м'якою Союзу, чого можна домогтися, не, так би мовити, виступаючи як патерналістський такий партнер, що повчає, а навпаки залучаючи, заохочуючи, долучаючись самому до виконання реформ. Отже, я хотів би зосередитися на чотирьох елементах того, що в Україні називають сталим розвитком, його би годилося назвати станівким чи стійним розвитком. Стало це те, що стало. В Україні нічого не стало, розвивається навпаки. Ми забуваємося, забуваємо сказати про те, що як там не було продовжувати президента, не було ради обраної, не було цілої низки дуже важливих брокувати тих, що ми тепер бачимо в уряді, нові сили. Ми забуваємо, чого вдалося домогтися, скільки вдалося зробити. Треба критикувати, але і також розповідати про те, що сталося, вдалося. І навіть перевершили сподіванки наші. Ми маємо тепер набагато надійнішу архітектуру реформ, і я мені здається, що нам треба більше приділяти уваги і часу активним вислідам реформи, що маємо на газ, на комунальні послуги. Бачимо децентралізація, як захід цілковито безпрецедентний, і його роля в процесі реформ. Дуже багато чого ділося в громадянському суспільстві в Україні. І, як сказав вже дехто із досвідчених людей з різних громадянських суспільств, може, найрозвиненіше громадянське суспільство в усій Європі. I think the Vox Ukraine that I have мені здається, Vox Ukraine, я мав на тиху спостерігати цього, спостерігати за цим. Це один із взірців, з кучих прикладів, як я вже сказав, комунікації. Ось ця повість. Оповідь, наратив. Ми маємо певні старі установи, олігархічна структура уряду, дуже централізований, зависока, мовний поділ, залежність від російської економіки. Всі ці речі в політичний контекст непростий, тому що якщо ми розглянемо конституційний устрій, то немає все ж таки рівноваги між парламентською, президентською системою. Парламент тепер має дуже багато нових депутатів, але вони і недосвідченіші.
Знову ж таки, із складними формами прямування таке, що популісти виходять на кін, на перший план. І коаліційний уряд, п'ять партій, якщо розглядати дані, Vox Ukraine зробив аналізу голосування в Раді, як вони просто причудово, але є певні ухвали, що викликають сумніви, навіть побоювання. Ми маємо бути відкриті. Два політичні лідери вийшли на рівних із цих виборів, менш-більш, і вони мають співіснувати, але вже виникає тертя, і не може не виникати, нам треба знайти спосіб, яким це врегулює. Радикалізоване громадянське суспільство – це також суспільство, що подеколи пересолює, і треба його також врівноважувати. Ось мені здається, що саме це сталося. Це головні елементи української архітектури реформи. Ми маємо міністерство, президентську адміністрацію. І ми дуже маємо те, чого не було рік тому, і ми, я вже багато з ким говорив, і тепер все це відіграє роль по-справжньому. Безперечно, різні галузі, різні гілки, різні міністерства, і ми бачимо взаємодію міністерств, це справді важлива річ. Нові люди, компенсація ринкова, висококваліфіковані фахівці, що прийшли до уряду. І це також задіяність громадянського суспільства, того не було перед тим. Ми тепер це починаємо працювати. Слід це визнати їм. Децентралізація, мені здається, найголовніша річ. Сам кінець хотілося. Що побачить вплив реформ, коли ви виводите процес ухвалювання, вибачте, на місцевий рівень, щоб був станівкий розвиток саме в цьому сенсі. І це головний елемент поступу в реформах. Стимулювання реформ. Чому це так важливо? Тому що це створює насправді певні точки взаємодії місцевих органів, місцевих громадян. Це також може дати змогу на розмаїтість, що з'явилося в Україні. Має бути, вона потрібна для децентралізації Vox Ukraine. Знову ж таки, хочу згадати за них. Це руші, що намагаються розвивати деякі складові частини. Хотів би завершити. Дякую за увагу. Дмитре. Thank you very much. Красно, дякую. First, I want to start by congratulating the organizers. Late afternoon sessions there, останні цієї секції мало відвідується на вулиці година, погідно, а тут напхано людей. Це превеликий аплодисмент і нашим порядчикам, і погоді українській. Отже, від ЄБРР, Дерек, мій колишній керівник, дуже добрий, Ерік. І я також бачу, що ми віримо в цю країну, віримо в те, що цей уряд зможе зробити те, що змога. Ми розглядали реформи, що провадилися урядом. Місцеві політичні дискусії останнім часом волі бурхливі, але все ж таки загальний курс обрано правильно, ми віримо в це. Дуже багато прочитаних сторін на 1 мільярд євро. Вчора було над нами, пропонуємо надалі ще стільки ж
дати, щоб були нагоди для банківської діяльності. Тут наш портфель розкритий, так би мовити, для України. І ми посилюємо Україну. Велика потуга громадянського суспільства, СМІ, я тут відвідував різні секції у сполудинок, розмови фахові, розмови щирі, розмови до і тут можна, так мовити, пізні. Тут розпалюється, а це запорука. Я хотів би сказати дві слова за широку підтримку реформ. Міжнародна підтримка потрібна. Складні, скрутні обставини, що й казати, неврівноважені, що готувалися останнім роками розвитку чи не розвитку. І треба все ж таки розуміти, що будуть екзогенні струси. І пом'якшити треба і ззовні. І політична допомога, рішуча політична безпомога, треба говорити, що є інтерес прямий, треба його забезпечувати, довіра. Якщо ви чогось домагаєтесь, треба говорити про це і викликати довіру, казати, що це моя червона лінія, і я того триматиму, щоб люди розуміли, який складається периметр з цих червоних ліній. Далі не можна мати успішного міністра одного. Треба, щоб уся державна частина економіки була забезпечена такою довірою. Треба боротися з корупцією. Гуртом із розумінського досвіду хочу сказати, що є три типи тип людей. Це як мантра, я повторюю, це як починаєш, але добра некорумпована технократія, спроможна технократія, що може дати вам. Друге, це надзвичайно важливо, правоохоронна діяльність, правозастосування, тощо. Тому що без допомоги від потужної буде дуже важко міністрам, міністерствам робити те, що треба зробити, бо вони будуть незахищені. Треба, щоб за їхніми спинами стояли надійні охоронці, оборонці з правоохоронної системи. Треба пояснювати все і всім. Тут контекст такий, що ми бачимо певні ЗМІ, за ними стоять якісь сили, ті чи ті, а тебе Україну показувати, але це показувати макроекономічну ситуацію, і з викликом треба говорити, що треба рефінансувати мільярдів на 4 роки, це рефінансування, це це зусилля, що їх слід прикладати. Треба, щоб інвесторам також було, що запропонувати це завдання уряду, також завдання громадянського суспільства, щось позитивне, що можна показати від України. Роль держави. Четверте, мені здається, що ми долаємо тепер кризу в Україні. У другій половині буде від вплив певний, аби якимось чином роль держави скорочувати. Бачимо результати, якщо 47% цей рік, дуже близько до 50%, якщо у вас 50%, скажімо, по скандинавських країнах, вони побудовували систему добробуту. І тепер починають дерегулювати, починають зменшувати розмір держави і присутності. Починати трошки зменшувати,
стискатися починає держава. І більше давати волю приватному сектору, насамкінець. Лідер – це завжди. Ми не можемо якогось мати якогось такого ухильного лідера, особистий лідер, що може все поставити на карти з радикальної трансформації. Дякую за увагу. Так, це робити, але це було технічно дуже складно, бо всі бігли і нема достатньо цих. I was thinking of giving this presentation in the local language, but I think it's technically will become impossible because the ears for those who are English speakers won't work. So let me do it in English. And would you mind getting my in the general context of we need to communicate well, Maria Sidorovich and I, Dr. Maria Sidorovich sitting here, namely how to deal with the continuing fear of rapid reforms, the shock therapy business. For those who повним страхом, і це опубліковано було. Якщо хочуть по-українськи, це економічна правда 1 квітня видрукована як стаття. All right, next slide, please. Наступний слайд. Окей. Here's the basic Отже, головний силогізм – це логіка. До початку 90-х у всіх перехідних економік більшість політиків і багато експертів побоювалися того, що рівні реформи викличуть струс для суспільства, для людності, і це теоретична причина, така підстава того, щоб бути поміркованішим. Всі, хто закликав до швидких реформ, наражалися на таку критику, що вони нереалістичні, що вони романтичні. Великий жаль для економетристів, економістів 90-91 року перевірити гіпотезу рівних реформ, що призводять до великого болю, не можна було ніяк емпірично, випроба була неможлива, отже треба було вірити. Однак, ми вже 20 років, понад 20 років, з гаком 20 років, збираємо докупи статистику, ми можемо просто зробити між темпами реформ, яка кореляція. Ми говорили на Польщі, про Польщу, Україну, але вони, власне, дуже репрезентативні, кожна із цих країн. Згідно того, що сталося в колишньому Радянському Союзі і в Центральній Європі, так? Ну, давайте подивимося на такі числові виміри. Ну, подивіться, будь ласка, на ці графіки. Польща, Україна, синє, червоне. І це показує еволюцію з часом того прогресу щодо ринкової економіки, і вони базуються на дуже цікавих процесах переходу. Ви бачите, що Україна була дуже далеко на початку і дуже пізно почала рухати. Важливо, але не буду про це говорити. Якщо ви хочете побачити, як розвивалася олігархія, то якраз це і той фактор затримка реформ сама по собі. І дуже зрозуміло, що Україна була таким повільним реформатором, а Польща швидко реформи провадила. І ви бачите, тут значить Україна представляє колишній Радянський Союз, Польща сама себе представляє. І 25 років по тому, у кого краще справи? І хто краще з економічними завданнями впорався? Ну, по-перше, це ВВП на душу населення. Ми вимірюємо цим. І отут, бачите, оці рисочки горизонтальні. Оце
Це от Польща синя, а Україна червона. Польща не тільки почала, власне, оговтуватися від перехідного періоду раніше, ніж Україна, а України були ще і спад на цілі 10 років, а навіть на ті часи, коли ми говоримо про 12-13 роки цього сторіччя, то тут різниця щодо кількості ВВП на душу населення, і тут величезна різниця. От такі цікаві цифри, які на Майдані всі казали, що Польща і Україна приблизно з одного місця розпочали свої реформи щодо рівня життя. А 12-13 рік ВВП Польщі на душу населення 3-4 рази вище, ніж в Україні. І дуже часто це, так би мовити, критикують і кажуть, що це не відповідає. Але що ж відображує? За 20 років, бачите, абсолютно інший індекс соціального благополуччя в країні. Оце індекс людського розвитку. І от кожного року його вираховують про ООН в Нью-Йорку. Що сталося з індексом людського розвитку? От бачите, це дійсно випробовує, наскільки проходять. І от бачите, ми показуємо не тільки Польщу, Україну тут, але і таку більш велику групу і країни Балтії, і Центральної Європи. І от бачите, така сама історія, що стосується і ВВП на душу населення з реформи, на принесли менший негативний вплив на соціальні умови життя людей, ніж повільні реформи. І що можна сказати? Що основна така теза полягає в тому, що шокова терапія дійсно власне завдає великого болю соціального, але такі дуже повільні реформи, за статистикою, за 25 років показують, що те саме стається абсолютно протилежно, що ті країни, які пройшли їх, у них було менше соціального болю, ніж у тих, хто повільно реформується. Я не кажу, що процес перевхід болісні, ні, вони болісні, але це не саме основне, що я хотів би розказати сьогодні отим реформаторським урядам. Нинішній уряд для того, щоб так би мовити, відповісти на побоювання громадськості, і в основному громадськість боїться, так би мовити, серед людей, які старші 35 років. Я не думаю, що молоді люди, які стояли на Майдані, і активісти Майдану, і тих, хто хочуть реформ в Україні, хочуть, щоб їх проводили якомога швидше, вони не сильно бояться реформ. Ну і от уряд повинен, власне, впоратися з тим побоюванням старшого покоління. Давати більше інформації. Розкажіть людям, що сталося в Центральній Європі за останні 25 років. І основні буде болі. Буде. Але у нас буде менш боляче нам, і історія повторюється, але нам не буде так боляче, якщо ми швидко це проведемо, ніж якщо ми знову таки будемо затягувати цей процес. Дякую. Доброго вечора. Це вона з Міністерства освіти і науки. Не з академічної точки зору, а з точки зору людей, рік працює. І я хотіла би передати ці думки, ідеї, які у мене так оце в голові рояться за останній рік, поки я в уряді працюю. Я хотіла би розпочати з того, що для того, щоб населення підтримувало реформи, то треба їх провадити в першу чергу. Але багато людей про це забувають. Останній рік я чула, що всі говорять про реформи, але я не певна, що ми, власне, певні, про що ми говоримо. Я не певна, чи ми будемо до регуляції
економіки проводити, чи ми будемо знижувати податки, чи може буде видатки державні збільшувати. Це все різні речі. І люди, які захищають реформи, ті, хто хочуть реформ, вони дуже часто думають, що, власне, вони, у них такі протирічиві думки з цього приводу у самих є. Має бути чітке уявлення і в парламенті, і в президентській адміністрації, і в уряді, які реформи треба. І ми дуже часто кажемо певні речі, які так популярно звучать, ми хочемо, щоб реформи були популярні, але ми не говоримо про те, що дуже багато речей можуть звучати як правильні речі, але якщо ми не будемо все це робити одночасно, ми не зможемо знижувати податки і підвищувати державні витрати. Економісти краще про це скажуть, але я думаю, що є певні речі, які протирічать одна одній, і не можемо ми підтримувати забезпечувати підтримку реформ, якщо які будуть жертвами такої популярності. Реформи завжди непопулярні, і це перший крок. Ми повинні бути усвідомі того, що ці реформи не будуть популярними. І не треба боротися за популярність цих реформ. Ми маємо боротися за те, щоб провадити ці реформи. І я говорю, коли ми проводимо реформи і бачимо чітке бачення цих реформ, оце крок номер один. І платформі такі є для дискусії, і інші, це якраз такі місця, де ми розробляємо таке бачення, і це величезний крок значить, вперед від минулого року, коли у нас не було чіткого розуміння. І в певний час, коли кожен про реформи, і я почала ставити до себе питання, а яких реформ ви хочете? Про які реформи ви говорите? І так здається, що оце стали пустими словами. Це означає, що ми хочемо, щоб все покращилося, ніж було, але ми не знаємо, як це зробити. І я гадаю, що професіоналів і для відповідальних політиків і лідерів треба мати серйозне бачення і знати, і казати, куди ми йдемо, і як ми будемо туди добиратися, і хто ситуації. Я гадаю, це найбільш важлива річ, що ми не завжди дуже успішно тут працюємо. І я гадаю, ми чули від колег, що є, має бути певний поступ у реформах, швидкість реформ, але ми могли б краще працювати в цьому напрямку, щоб ми розуміли, що ми робимо, а не просто казали, що ми за світле майбутнє боремося. Тому що люди це обговорювати. І тих, хто популісти є, а не провадити популярні реформи. І у нас і в парламенті є популісти зараз, і в уряді також є популісти. Скрізь вони засіли. І деякі кроки робляться, але потім люди по-різному розуміють те, що було зроблено. І зараз, власне, парламент інші закони приймає, які відрізняються від того, які вони приймали, коли бюджет приймали. І парламент каже, а ми зараз по-іншому хочемо чинити, і все таке інше. І от я гадаю, що якщо у вас є бачення, є розуміння того, що підтримуватися і пояснювати те, що ви думаєте, а не вертатися назад і змінювати те, що ви вже зробили. І оце найбільш важлива частина роботи. А коли у вас є бачення, розуміння, то це не означає, що все буде гладко проходити. Коли ми прийшли в Міністерство освіти в 2014 році, наша команда декілька після того, як стрільба почалася на Майдані, коли все було так незрозуміло, ми принаймні тоді мали бачення, що робити з вищою освітою. Тому що 5 років до того ми обговорювали питання вищої освіти. І там був певний консенсус з приводу того, що треба робити, куди ми маємо рухатися, що ми маємо досягнути. І реформ в червні 2014 року в вищій освіті, і це був перший реформаторський закон, який прийняло уряд щодо реформи вищої освіти. У нас є ідеї, у нас є закон, ми їх обговорювали, величезні аудиторії, через і чи це, а чи це
Це полегшує впровадження реформи? Та ні, дуже важко зараз і боляче, болісно проводити цю реформу. І неефективно вона проходиться не тому, що ми намагаємося це робити, а тому, що вартість дуже висока у тих, хто постраждає від цих реформ. І критика йде величезна. Ці речі не популярні. І я гадаю, що так само робили в Європі. І вони так робили все в Сполучених Штатах. І воно не спрацьовує тут в Україні так, як нам би хотілося, щоб воно спрацювало. Це не означає, що ми не можемо краще працювати. Я працюю, але це процес дуже болісний. І він вимагає такої, значить, політику комунікативну дуже прозору, план комунікативної комунікації. А у нас такого нема, плану розповсюдження інформації. У мене двоє людей працює на піар в Міністерстві освіти. І у них дуже багато роботи, їм надто багато треба зробити. У нас нікого немає, хто би розробляв політику комунікації. І навіть люди, які працюють в міністерстві, і вони самі розповідають народу, що робиться. Але це треба, щоб воно вписувалося в загальний план інформування. План уряду. Ми маємо більше уваги приділяти плану розповсюдження інформації про уряду. І одна із речей дуже важлива, як облегшити цей процес. Різні люди повинні за вас говорити про це. Ну, наприклад, не тільки я, заступник міністра, маю говорити дуже хороше, але ті, хто працюють у вищій освіті, мають повинні про це говорити. Студенти, ректори університетів іноді навіть не мають говорити. Ну, зазвичай вони кажуть, що це погані реформи, але хтось знайдеться такі, що це хороші реформи. Ми маємо знайти такі людей, які підтримують вас і будуть говорити про ці реформи позитивно. І це дуже важливо. І ще одна підказка, такі невеликі переходного періоду. І знову-таки, отут, може, економісти мені скажуть, що це не так, але ми можемо щось зробити, що такі невеличкі кроки, там не треба багато коштів на це, але вони полегшать певні речі для людей, які беруть участь у цьому реформуванні. Ну, наприклад, бюрократичні процеси в університетах мають бути полегшені. І я гадаю, що ми тут досягли певного успіху. Такі маленькі речі, але коли люди це бачать, вони відчувають, що вони, ну, співчувають цим зусиллям, і це дуже, дуже важливо. І дуже важливо, так би мовити, говорити про ті невеличкі зміни, але вони їх бачать, вони їх відчувають. І це процес переходу буде полегшений для цих людей. Третя підказка. Довіряйте Фейсбуку. А тут оце те, що люди роблять, вони довіряють. Yeah, там люди, які тут сидять, люди, які ходять на конференції, подібні ці. Ми живемо в соціальних мережах, але власні викладачі не використовують соціальні мережі. І студенти використовують, але більшість людей, яким надо розказати про реформи, вони не використовують соціальні мережі так, як ми це робимо. Ну, а може і треба довіряти Фейсбуку, щоб подивитися, наскільки популярне їх треба використовувати, розказувати про ці реформи і отримувати інформацію про те, які проблеми зараз стоять перед суспільством. Треба правильно використовувати ці. І четверте, деякі доповідачі говорили про це громадянське суспільство. Громадянське суспільство, у нас воно сильне в Україні, у нас є люди в громадянському суспільстві, які мають прекрасні думки, ідеї, і вони прекрасно працюють для того, щоб розвивати ці плани реформування. Але їх дуже мало є членами організації громадянського суспільства. Вони не такі сильні. І вони не дуже репрезентативні для країни взагалі. І тому, коли ми слухаємо оці організації, ну, треба бути обережним, тому що вони не представляють більшість людей. І знову-таки нам треба розуміти, наскільки вони репрезентативні. Тимні і які наскільки важливі їх ідеї, що вони висловлюють для загального суспільства. П'ята підказка. Значить, звичайно, я не це видно.
Але давайте говорити правду. Правду, і це дуже важливо. І не треба брехати. І подивимось, що тоді станеться, що буде. Right. It's hard to say something. Дуже важко сказати щось нове, коли уже говориш після всіх доповідачів, а тепер треба ще й презентацію по тій самій темі зробити. І тому я буду її говорити те, що вже було сказано. По-перше, я хотів би подякувати спонсорів, організаторів, хто працюють в Україні для того, що вони таку інтелектуальну вправу започаткували. От таких інтелектуалів, гігантів запросили сюди. І я дуже вдячний, тому що асоціююся з такими поважних. Я щойно почав працювати в уряді. Я жив 25 років поза межами України, приїхав, і єдине, що я знаю, старе для мене, це мова уряді. Дуже нова. Я в технології працював все своє життя, там, де швидко все робиться, там, де все оцифровано, там, де все рухається дуже швидко. І уряд – це абсолютно протилежна річ, і це такий перехідний період робить дуже важким. Назва конференції – це, значить, позбутися радянської спадщини. Те, що нас було, ми успадкували від Радянського Союзу, це така соціальна держава. І, власне, він тоді ще не дуже добре спрацьовувався, соціальна держава. Я думаю, що він тоді вже збанкрутував, коли ж я тут жив. Але за 20 більше років ми все ж таки його оце зберігли, оцей соціальну державу. І ми туди корупцію ще і олігархію додали до нього. І інші такі. І таким чином у нас такий створився монстр, якого треба розбирати. І держава – це найбільша проблема для економіки, проблема для психології нації і для окремої кожної людини, яка тут живе. Я не буду цифри тут цитувати, тому що їх вже всі говорили. Але давайте скажемо так, що пенсії у нас 18% ВВП, і зазвичай в Європі це 8%. І уявіть собі, якщо ми почнемо, так би мати, оцю соціальну державу розбирати на шматки, то повірми, і Іван Міклош може сказати, але важливо пов'язати реформи, які болісні, з тими, які приносили користь людям. І от я думаю, що Словаччина оці непопулярні реформи прив'язала до пенсійної реформи, яка покращила ситуацію населення, якщо я правильно зрозумів ситуацію в Словаччині. Якщо ви подивитесь... Оце бачення. Я не хочу сказати, що це бачення, а це те, що я взяв із планів реформування різних урядів в цьому регіоні. То ви можете побачити, що дуже багато всього цього не буде популярно серед народу. А що ж робити? Як людям про це розказати? Як пояснити, що дивіться, от треба щось непопулярне зробити, пережити, потім ми зможемо підвищити пенсії, у нас будуть субсидії 8% від ВВП, їх треба скоротити, нам треба там 500 компаній державних, які треба реструктуризувати, може і це вплине на життя людей. І у нас є більше 40 національних проєктів, треба припинити
змінити чи реорганізувати. І знову таки це буде впливати на життя людей. Яким чином розказати про все це людям? І ще дуже багато є непопулярних речей. Я тільки що обговорював реформу в земельному питанні і та політизоване питання, і люди це з таким пристрастю обговорювали. І треба приєднався до уряду як Демонтує її. Моя позиція така, я думаю, що це позиція всіх у нашому міністерстві. Нам треба інтелектуально бути чесними, щирими, можемо сказати. Ось доктор прийшов до пацієнта з раком. Інтелектуально має бути чесним, щирим і сказати, що ми лікуємо не від нежиті, ми маємо сказати правду і назвати спосіб терапії. Безперечно, агресивна терапія для раку. Вона може не спрацьовувати часто з густо, але треба йти на ризик. І треба робити те, що... Я заходив до кімнати, Іван Мікліш мені сказав, що риск безнадійний план. Отже, ми маємо стратегію нового уряду, що має бути звернена до людей. Я би сказав, що є такий настрій в суспільстві, що люди схильні до реформ. Люди хочуть їх бачити, і я гадаю, що якщо ми зробимо це, треба робити докорінну реформу, щоб цілий народ був з цього приводу захоплений. Ми покажемо наш алгоритм, нашу дорожню карту, якщо хочете. Ось тут буде поворот, тут буде прискорення. І ми покажемо на цьому маршруті, яким чином реформа впливатиме на стан нашої дороги, на наш маршрут. І ми маємо звернутися до парламентарів, сказати, ось наш план, ось так ми будемо діяти, і ось що це бере в часі, який буде вплив на людність. І ми маємо бути широкий політичний фронт, де ми зможемо переконати саме в тому суспільстві, сказати, що просто немає іншої ради. Я гадаю, що якщо ми все візьмемо додатні, позитивне, скажемо, що буде ідей небагато, але люди, що знають, як діяти, покажуть. Я думаю, що ми маємо добру нагоду і добрий шанс переконати, що наш план є дієвий, і може спрацювати. І таким чином можемо сказати, що так воно буде, так ми зробимо. Я не хочу повторюватися, тому скоротім. Ось така моя вістка. Я хочу сказати тим, хто дивиться це онлайн, що ви всі дуже розумні люди, якщо вмієте це робити. We need more digital in this цифрувати країну, цифрувати уряд. Отже, я хочу подякувати. Вибачте, я не готував доповіді. Євген Бистрицький, президент Міжнародного фонду відродження, вже подав останнього року. Я маю дві посади. По-перше, я керую фондом, ми найбільший донор в Україні, що підтримує громадянське суспільство, всілякі такі рухи, тож, а з другого боку, завдяки
починові Джорджа Сороса, пан Ерік від ЄБРР, тут теж вони підтримують цей почин. Ми маємо дорадчу групу до головних міністрів. Приєднані ці групи складаються із місцевих експертів, що виробляють політику, опікуються нормопроєктуванням і з приводу реформ. Я хотів би поділитися з цього приводу певними своїми судженнями, думками чи діагнозою з приводу того, де ми з цими реформами. Я не з гущі з громадянського суспільства, але я дію в супрузі з громадянським суспільством, у вирі, можна сказати, цього суспільства. І я маю ще доповідь на іншій конференції. Конференція називається «Україна на роздоріжжі. Нова громадянська суспільство». Ось була така доповідь, секція демократичним фондом Democracy Endowment, і були учасники конференції, вони поставили питання, то одне питання дали, і ви говорите за реформи, ви говорите за роль експертів, але чи ви знаєте, так мовити, гущі, Порошенко, ми маємо це змінити, це річ неможлива, щоб президент був олігархом, боротися з усіма олігархами, без винятку. Це був один такий голос, і люди одразу почали плескати в долоні. Це ось один із намірів громадянського суспільства. Ми маємо експертів, багато хто з них тут сидить поміж вами, і вони дають експертну оцінку міністерствам і передають досвід, крім внутрішніх експертів, що роблять те саме. Я хотів би привернути вашу увагу до ще однієї риси того, де ми тепер живемо. Громадянське суспільство, як воно підтримує реформи. Я би хотів сказати, по-перше, що ми маємо насправді дуже вмотивоване громадянське суспільство з його спілками, рухами, починами також, де рух охотників, волонтерів додає дуже важливий вимір, поважний вимір разом із громадянським суспільством, що нас вже історично потужне. Ми маємо ці спілки дуже добре влаштовані. Рух охотників, волонтерів добре усвідомлює, що уряд на всіх рівнях є в Україні неефективний, недодільний. Ставлення громадянського суспільства організацій у більшості випадків дуже критичне ставлення висловлює до уряду. Чому? А тому, про що я був у Маріуполі кілька тижнів тому, люди не відчувають того, що були поважні реформи, щоб уряд заходився коло таких справжніх, щирих реформ. Ну, по-перше, так сталося, тому що справді є превелика інерція урядових установ, і ці освіта, охорона здоров'я, пенсійна система, державна пенсія в Україні має превелику інерцію. Не можна все змінити одразу. Але перше спостереження, хотілося б поділитися з вами цим. Ми не можемо реформувати державну службу. Це питання не
найважливіше. Досвід мій із спілкування з урядовцями. Ну, одне з найперших завдань, чи один з найперших викликів для уряду – це реформа міністерств. Зміна їхніх функцій. Одна з функцій, що нам потрібні для створення політики, напрямів політики, державної політики, реформування в діалозі, в розмові із громадянським суспільством, із експертна спромога наших урядових установ була занизька. Тому що ми залучали місцевих експертів, що спілкувалися з міжнародними колегами найвищого рівня. Багато донорів підтримували цю роботу. І це одна із тих функцій, що має бути змінена тепер. Її треба було функції міністерства, особливо цю. Це питання найперше, пов'язане із реформою державної служби, принаймні на рівні міністерств. І я Айварас Абрамович, це одна з його думок. Змінити функції, це означає, треба реформувати саме міністерство. По-друге, стратегічні комунікації чи комунікативна, комунікаційна реформа. Дуже простий приклад. Піднесення тарифів. Що треба зробити? Уряд мав разом із Міністерством соціальної політики мали дуже простій формі пояснити людям, викласти людям, що треба зробити, які будуть етапи, стадії, чи було це зроблено, та ніж бо. А чому? Тому, що служби піару, зв'язки з громадськістю, міністерстві, кабінетові, цілком ті самі, що були першими роками нашої славної незалежності. Ми надавали кошти українському медійному кризовому центрі. Це гурт незалежних журналістів, що створили фактично нове інформаційне агентство в Україні. Ми фінансували це і давали коштів, пропонували поєднати зусилля журналістів з одного боку, провідних журналістів, а з другого боку експертів, що працюють у нашій дорадчій групі, для того, щоб виробити українці, де ми будемо наступного року, на другій, третій стадії реформ, де ми будемо і куди ми стежку гаптуємо. З власного досвіду можу сказати, що цього не зроблено. Чому? А не тому, що ми не маємо досвідчених журналістів чи експертів, а тому, що бракує змоги, спромоги на те, щоб уникнути сенсаційності, скандалів, якоїсь політичної напруги, а зосередитися на щоб просто ці люди мали розуміння того, де ми є з тими реформами. Наприклад, освітня реформа, це те саме. Дуже важко пояснити широкому загалові освітянам, що таке автономія університетів. Повірте, я відвідав декілька університетів останніми тижнями. В одному випадку ми зустрічаємося з феодалізмом, директор – це просто касик якийсь, анархіст, де університетська спільнота каже, ми знаємо, що нам робити, ми громада, громада – великий чоловік,
ми заступники громадянського суспільства. Ось зробимо все одразу і гарно. І нарешті. Що ж слід зробити? Насправді, на додачу до того, що я оце виклав, реформа державної служби, боротьба з корупцією, це зрозумілі загальники, людські права, верховенство права, то що я хотів би сказати, що, по-перше, немає правдивої консолідованої політичної волі або розуміння політичного у цій країні з приводу того, якою дорогою і з яким мати. Я можу сказати, що Рада Національна Рада Реформ, що розпочала свою роботу того грудня, тому грудні торік, тепер виробити принаймні першочергові завдання. Це незалежна платформа, майданчик вже для згуртування політичних щодо розгортання реформи за стадіями. Водночас Кабінет міністрів, я не хочу узагальнювати, але здебільша установи Кабінету міністрів не мають навичок, не мають спромоги, не мають на те, щоб спілкуватися із громадянським суспільством чи то експертними спілками. Це встановлений факт. Не досить того, що ми є експерти на досвідчених людей із аналітичних осередків. Тому що громадянське суспільство в Україні дуже розмаїться різними поглядами на майбутнє України і нинішній стан, теперішній, вибачте, стан України. Через таку велику прилюдність, повсякчасний діалог із такими активними гуртами громадянського суспільства, це одне з питань найважливіших. Я хотів би завершити свою доповідь, свій виступ. Красно, дякую. Я думаю, що нам варто було би тепер, може, подумати, чи ми зробимо якісь коментарі з боку наших експертів. Не хочуть вони коментувати, тоді почнемо ставити питання. Я хотів би лише сказати одну річ. Ми дуже багато про що тут згадували. Провіду реформ, лідерство, коли були реформи по інших країнах, ми знаємо, що реформи завжди супроводжуються реформою керівництва. Це теж те, що завжди, так би мовити, відповідає, як Рейган США проводив реформу, він був таким провідником. Маргарет Тетчер, Рузвельт, вони вміли висловлювати реформи, тобто здійснювати комунікацію. Ми маємо дізнатися, хто буде речником, хто буде рушати і пояснювати, що колишні олігархи, колишні корупціонери раптом стають героями України. Як це може статися? Тепер маємо мікрофон, можемо поставити питання, ось хай буде перше питання. Я маю відповідь на ваше питання. Можу сказати відповідь. Лідер буде та людина, що візьме на себе політичну відповідальність, може сказати, річ непопулярна, я маю взяти на себе відповідальність
і піти. Більшість реформаторів мали за винятком Вацлава Клауса, хто вмів, що вмів добре спілкуватися, зробив чудову кар'єру в Чехії. Але в Україні, якщо хтось каже, вибачте, це ось ця вістка сумна, журнал, я маю вам сказати, що треба діяти так і так, бо у нас все відповідальність. І ця людина, безперечно, буде речником. Я не можу назвати вам прізвище, я не знаю, чи це вам до сподоби. Я хотів би погану новину сказати вам. Комунікація, люди, будете ще 50 років страждати, і це буде просто реформа, і в кінці кінців колись буде добре, і ви одужаєте від раку, але це буде дуже довго одужання тривати. І всі хочуть сказати, чи розумно так подивитися, подивіться на інші країни. І ми в кінці кінців все вирішимо, і ви будете там. Значить, через 6 місяців там, через рік там, через 3 місяці роки. Хто не знає, які реформи, скільки вона буде йти, які від неї будуть переваги, які від неї будуть негативні речі. Ніхто цього не знає. Але ця людина буде героєм, і його весь час будуть переобирати, навіть якщо ця людина візьме на себе відповідальність, тому що на завершення країна... На жаль, ми не можемо перекласти, бо не говорить доповідач мікрофон. Is it on? Okay. But, I think we що ми використовуємо всі ресурси, які у нас є, наявні. І, звичайно, що ми використовуємо засоби масової інформації, і це наша перша платформа. І проблема, звичайно, полягає в тому, що наша мас-медіа, вони, я не знаю, чи це підкреслювалося в цій дискусії, засоби масової інформації не зацікавлені в тому, щоб професійно говорити про реформи. І коли журналісти до мене підходять і питають, що там реформа освіти, то я починаю розуміти, що вони просто хочуть декілька речень від мене, а потім зробити якийсь репортаж, а потім піти на іншу тему. Вони не працюють і вони не професійно обговорюють проблеми. І проблема засобів масової інформації в передачі інформації про ромів дуже велика. І тому що це проблема, яку також треба обговорити, яким чином примусити професійно говорити про реформу наші ЗМІ. І я гадаю, що дуже спокушає використовувати соціальні медіа, тобто Facebook. Я використовую їх і інші соціальні мережі, але я не думаю, що це вирішує питання. Нам канали телебачення треба використовувати і популярні. Але якщо я хотіла би, щоб мене народили, я маю і повинна використовувати можливості обговорювати реформу в системі освіти для того, щоб популяризувати її. І що стосується різних таких заходів, ну це така специфічна аудиторія, але все ж таки треба ходити туди. І в університети, ну я відповідаю за вищу освіту, треба ходити в університети, і це дуже важливо. І треба йти до людей, до яких ви будете говорити напряму. І це спрацює. І я гадаю, що такі розмови дуже плідні. І це дає можливість передати людям інформацію про те, що ви робите. І кожен раз, коли я йду в університет, то я прошу ректорів, організуйте мені зустріч з студентами. Але викладачі не приходять, і їм це не подобається. І дуже важливо ці речі все одно робити. Треба говорити з людьми напряму. І ви відчуваєте підтримку, відчуваєте їхню реакцію. Декілька місяців тому я говорила, що потрібна реформа, і говорила про реформи в системі підтримки студентів. Моя мама позвонила, каже, ти не розказуй про це, тому що люди цього не люблять, це не популярно, але все одно я пішла
до студентів, і з ними розпочала розмовляти про необхідності змін в цій царині. І, ну, знаєте, це треба робити. Нещодавно була така стаття про те, як різні міністерства використовують твіттери. І цікаво було мені також побачити, що деякі досить серйозно використовують цей засіб інформації, а деякі ні. В нашому міністерстві всі такі дуже прогресивні, міністр прогресивний, і він вважається одним із більшим підтримувачем реформ. І всі працюють приблизно в тому самому напрямку. І ми всі зробили такий огляд технологій. Ми використовуємо абсолютно всі засоби комунікації, принаймні з людьми, які користуються ними. І який наш меседж? Ну, не знаю. Наш меседж буде такий. Ви дивіться, у нас є команда, колектив. Цей колектив розробив стратегію. Ми хочемо, щоб ви повірили нам, що ця стратегія хороша. Ми хочемо, щоб ви повірили, що у нас є план, який підтримує впровадження цієї стратегії. І ми тут, ми віддані, і ми вас доведемо до цієї точки. І вірте нам, ми це зробимо. Ось саме так ми хотіли би підходити до проблеми комунікації. Я сподіваюся, що я таким чином відповів на ваше питання. Ольга Купець із Національного університету Могилянська академія. Я викладаю в департаменті в факультеті економіки. Інна Сасун, питання до вас. Я знаю, що ви провадите непопулярні реформи. А ви готові розказати людям про те, що буде знижений прийом на факультети вищої освіти, що буде інтегруватися система освіти в науку і наука в освіту, що фінанс буде на Академія наук, не так, як вона фінансувалася раніше. Чи викладачі це сприймають нормально? І як це розказати, про це, щоб на всіх рівнях підтримку ви відчули? Ну, ми про це говоримо, наскільки це можливо, як тільки можемо, з усіх сил. Декілька місяців тому ми розробили положення щодо освіти і нові критерії для тих, хто хочуть отримати професорську посаду і ступінь професора. Ну, ви знаєте, що тут дебати страшенні ведуться. І ми сказали, що нам потрібно вам треба довести, що ви розмовляєте і взагалі іноземною мовою. І тут всі як оскаженіли. Всі сказали: "Ай, це ті реформи, за які ми боролися, щоб ви нас примушували мовою іноземною говорити. Що ви хочете, щоб всі професори говорили іноземною мовою, всі говорять крім професури?" І оце ще отакі речі, да, які дебатують. І ми казали, що треба писати ваші дописи в іноземні журнали, а вони кажуть, знову таки не хочуть. І тут, ви знаєте, популярністю це не користується, повіж професорів, професури. Але я гадаю, що, може, це було би добре, якби це сталося за 5 років для системи освіти. Тобто ми говоримо про речі непопулярні із спільнотою освітньою. Ми, звичайно, говоримо, ще у нас є така гаряча тема, яка обговорюється зараз. Це нам надто багато університетів у нас і в вищій освіті, але і в середній освіті, і демографія нам не дозволяє мати стільки багато шкіл. І ми вже рік про це говоримо, і в газетах про це пишемо. Але це нас не робить популярними. Але нам треба це говорити, і нам треба обговорювати консолідацію шкіл, об'єднання шкіл. І це частина політичного порядку денного зараз. І ми говоримо про це. Ми іноді успішно, іноді неуспішно, і люди, і навіть
що ми хочемо реформ, вони хочуть реформ, але не хочуть, щоб щось мінялось. Оце таке загальне розуміння, отак вони це розуміють. Вони хочуть зарплати вищі, але вони не хочуть працювати, як скажені, щоб отримати цю зарплату. І треба їм сказати правду. Правду. Перепрошую. Ну, таке загальне питання, яке мене трошки хвилює під час цієї дискусії. Так, звичайно, як економіст, я повністю погоджуюсь із вашими принципами, які Жерар тут нам викладав, що треба думати про компенсацію тих, хто втрачає під час ремонту. А хто такі ті, хто втрачає? Хто такі лузери? Чи то ті частини суспільства, окремі людини, частини суспільства, які б отримували переваги від системи викривленої, чи вони втрачають щось? Може, ми надто багато уваги приділяємо тим, хто кричить, як скажуть. То ми не будемо, якщо ми будемо це робити, ми не будемо рухатись вперед. І ще питання. Дуже дякую. За те, що ви увагу привернули до Фейсбуку, да? Але з іншого боку, подивіться на метро, там є там відео фільмів про безпеку, поведінки в метро показують, а от і дітей вчать в метро. Я не знаю, хто може дати відповідь на моє питання, але воно таке. Іноді ми кажемо про комунікацію реформ і забуваємо про комунікацію як такову. От скажи мені, хто відповідає поіменно в українському уряді за комунікацію, щоб президент, прем'єр-міністр реформ, щоб вони до них говорили, чи ті українці, які на окупованих територіях, там на територіях, де війна йде. От ми вперше почули звернення до людей, коли до людей, які на окупованих територіях. Президент звернувся до них, коли він звернувся під час святкування Нового року. Він говорив про звернувся до татар кримських. А хто от відповідає за те, щоб Міністерство інформації працювало, комунікувало з громадянами, які живуть на території, яку контролює український уряд, і тих, кого контролює російський уряд, напряму говорити, як Черчилль чи Рузвельт, про те кожен день. Тому що вони відрізані від цих засобів масової інформації. І якщо ми не даємо можливості нашим громадянам чути ці речі, то ми їх просто відсторонюємо від держави. Я не з уряду, ви знаєте, якось так сталося. Я не знаю, як це сказати, донор, така установа громадянського суспільства, але за останні 4 місяці я мав дуже багато із новим міністром інформації. І я би сказав, по-перше, що стосується відповідальності за комунікацію і інформацію про реформи, і щодо ставлення держави, адміністрації до реформ, то зараз на це не Олег Ведмедєв відповідає, а Наташа Попович за це відповідає. Наташа Попович, вона є лідером української кризового центру, і вона працює для президентської адміністрації, вона надає поради, яким чином надавати інформацію по ключовим питанням. Звичайно, і він є представником Ради реформ при президенті. Але я хотів би тут торкнутися питання Міністерства інформації. Громада експертів, ЗМІ і журналістів в Україні з самого початку була проти цього міністерства, тому що всі вони заявляли, і деякі з них іще зараз заявляють, що міністерство це буде
здійснювати елементи цензури. Оце перше. Зінкативну комунікацію із Донецьком, Луганськом, з Кримом, із населенням цих територій, а також організувати комунікацію із міжнародною спільнотою і аудиторією, і розказати, що офіційні особи в Україні думають про реформи, про ситуацію в Україні. Це дійсно необхідно робити через такі певні консолідовані інструменти мовлення, радіомовлення, яке би виходило з уряду. Треба направляти такі меседжі від держави як такої. Але в Україні у нас зараз ситуація. В Україні організували таку публічне телебачення, публічне мовлення. І через публічне мовлення, через публічне телебачення це можна зробити, але треба час для того, щоб розробити, так би мовити, цю програму. І на додачу, це олігархи, ну ви ж знаєте. І тоді ви можете самі дасти відповідь на це питання. Оце така ситуація у нас. Це конфлікт, напруга, дискусії. Але все ж таки ми не просунулися ні на жоден сантиметр вперед щодо прогресу в цій галузі. Додати хочу, треба зрозуміти, яким функціонує зараз уряд. Ми всі нові люди в уряді, і ми всі волонтери, направду, працюю 3 місяці, не одержав до жодної гривні. І всі мої співробітники, які працюють зі мною, моя команда, волонтери. І все це, всім цим керують люди. I'm happy it fell no, that way, not this way. Що воно в ту сторону впало, а не мені на голову. I consider it good luck. Я гадаю, okay, що мені просто поталанило з цим плакатом. Ми, власне, працюємо як волонтери, і я кожен раз кажу те саме, коли хтось стає і каже, щось там не спрацьовує. А я кажу зазвичай, а ви знаєте, ми знаємо, що вони не спрацьовують дуже добре, ми знаємо це не новина, ми робимо помилки, а що ж зробити? А треба визначити питання, а це правда, це питання, це проблема, потім подумати, концепти, написати план і сісти разом, я вам даю зарплатню за цей день, а ви також будете працювати по це, чи план комунікації, чи що там ви кажете, що погано працює, то приходь, і ми будемо працювати. Я тобі навіть свою зарплату дам за один день, поки будеш стратегію цю розробляти. Знаєте, хлопці, дівчата, тут є питання, щось треба, власне, ладнати. Не кажіть, уряд, прийдіть і зробіть це для нас, ми вирішимо це проблема. Прийдіть, позвоніть, прийдіть і скажіть, я хочу взяти участь у виправленні цієї ситуації. І в тому, щоб що... такий прекрасний приклад. Я хотів би поставити. Оце комунікативної системи комунікації. І я погоджуюся з тим, що говорить. Ця реформа в галузі комунікації легше, якщо реформатор хоче поділитися цими важкими аспектами проведення реформи з населенням. Я в Нафтогазі працюю як радник, чи щось таке? Треба реформувати в державних підприємствах, підвищити зарплатню керівництва. Я не певен, що населення буде так би мовити задоволене тим, якщо скажемо, що ми їм зарплату підвищуємо. Я от думаю, оце собі дивлюсь на професора Ферлона і Білова, чи як там його. От як розказати людям, що треба підвищити зарплату керівникам державних підприємств, а інші люди будуть це
сприймати, що хтось отримує зиск з реформ, а інші страждають, що за їхній рахунок вони отримують цей зиск. От що з цим робити? Оце питання ставили, так, на Schuster Live, так? А скільки ти отримуєш? А той сказав, а я не знаю, скільки ти отримуєш. І було абсолютно, оцей популізм там працював. І всі якось так вважали, що комунізм було добре тим, що всі були, всі бідні. А зараз, і всі абсолютно рівні, багатих нема. Всі тут ми. І, в принципі, тут рухаємося в дуже такий небезпечному напрямку. Там щось там кажуть, скільки він євро в місяць отримує, а той каже, що це для України величезна зарплата. Ну, я не знаю, яка це має бути зарплатня точно, але точно, що є якісь фіктивні зарплати нібито платять, а люди корупційні і збирають ті кошти. Нірство таке. Блюзнірство якесь. І якщо люди починають скаржитися, що хтось там офіційні особи чи голова бюро отримує дуже велику зарплатню, а що про корупцію тоді? Ті, хто корупції отримує величезні зиски, доходи. І не треба боятися, власне, за принципи воювати. Вам треба в контекст вписувати певні речі. Звичайно, дуже багато реформ, але це боротьба за країну, за її свободу, верховенство права, за реформу системи правової, тобто судової влади. І все треба бачити з цього контексту. І люди повинні, ну, так би мовити, атакувати якісь певні питання, нападати, але вони повинні воювати з ворогами демократії, проти популістів, які використовують оте, що в людях у голові все перемішалося. І оце, основоположна риса комунікації, що треба боротися з ворогами демократії. Я думаю, що треба додати дві слові. Цілком можливо те, що треба бути прилюдним, що мали показувати, чого домоглися Нафтогаз, дуже добрий пример Нафтогазу. Це зміни, що ми бачимо в українській незалежності, колишній від Росії, газовій незалежності. Я принаймні навчився того, що коли ви пояснюєте піднесення тарифів на воду, на електрику, якщо ви можете показати, що воду можна тепер пити, що електрика надходить безперебійно, ви можете на цьому вибудувати вістку, навіть певну оповідку. І дуже багато грошей було згромаджено для того, щоб дати шанс набрати людей з комерційного ринку. Дуже багато міністрів працює без плати. І багато дуже працюють спати, але цього підтримувати довго не можна. Це річ не стійна, не станівка. Я ж ніяк не стала. Боротьба за демократію, слово капіталізм, я чую вас, але не до цього слова не вдається. Ми боремося за те, щоб побудувати капіталістичне суспільство. Якщо ми зізнаємося, то нас викинуть за борт, тому що 23 роки, що капіталізм – це брудне слово, олігархи. Люди тут зневажають, що капітал увесь крадений, що ти маєш невеличкий бізнес, 10 тисяч доларів, а
податки, треба красти потрошку. І поки ми не скажемо, що капіталізм – це не лайка, то не чуємо ми без мікрофона, на жаль. Ось дайте мікрофон. Прошу. Дякую. Асоціація України Рослукача. Хотів би підтримати Олександра Боровика і Євгена Бистрицького. Ми маємо тут особливу рису по Майдані впродовж цього року чи півтора роки. Вже минуло ми маємо оці найвищу верхівку. Це не лідери. Ми кажемо, що це добре чи погано. Але це дає змогу молодим сказати своє слово. До того ж, демократизація, електронне урядування, електронна демократія – це дуже добра змога людям мати шанс дати і змінити оцю машинерію міністерству, і дати змогу оновлення. Питання, прошу. Питання до Джерара. Він вчора нам говорив про ті нові запоруки реформ. Дякую, Джерара. Я не зрозумів, в чому все-таки питання. Ставте питання, будьте ласкаві. Пан Євген, я хотів би вам нагадати парламентарів у Раді з різних політичних партій, громадянського суспільства, провідники цього суспільства, передовики цього суспільства. Це спілкування не з громадянським суспільством по всій Україні. Багато з них оберуться на місцевих виборах в жовтні цього року, але для цього їх треба підтримати людям, місцевим людям. Дехто з них заступить старосвітніх адміністраторів. Це їхнє бажання, це добра ознака.